Олега Симороза, добровольця ЗСУ і ветерана російсько-української війни, громадсько-політичного діяча. Пане Олеже, раді вас вітати. Доброго вітаємо. Року. Слава Україні. Бажаю здоров'я, героям слава, добра ранку. Отже, пане Олеже, давайте проаналізуємо ситуацію на українському фронті. Є повідомлення від майора МВС Максима Морозова, що ворог готується до нового наступу на Авдіївку, зокрема, вже перекинув до міста 40 тисяч резервістів. Британська розвідка також підтверджує, що всі свої зусилля ворог зосереджує саме там. Що ви скажете з приводу того, чому досі не полишає ідеї ворог захопити Авдіївку, попри те, що там кладе дуже багато своїх військових? Ну, Авдіївський напрямок, він зараз найгарячіший. В принципі, це найгарячіша ділянка фронту. Так не полишає він спроби. Це десь 20-30 атак в день. Це насправді дуже, дуже велика цифра, великі трати там у ворога. З того, що ми бачимо, з цієї тенденції, що ми бачимо, так, справді, вони не полишають надії. Зокрема, зараз відбувається просування на південному напрямку. На жаль, в районі Опитного є просування у ворога. І безпосередньо мета загарбників – це взяття населеного пункту Авдіївка. Ну, насправді, тут для них це стратегічне значення має Авдіївка. Для них вона безпосередньо з тактично-військової точки зору має більше значення, тому що з українських позицій, найближчих українських позицій, де зараз ми перебуваємо в Авдіївці, приблизно 10 кілометрів до центру міста Донецьк. Ну, про перспективу взагалі, про тактичну важливість Донецька в цій війні говорити навіть не буду, окрім того, що це велике місто, ще й тиловий пункт, і там боєприпаси, паливо-мастильні матеріали, які ми час від часу підриваємо, туди доставляються. З тієї точки зору вони намагаються відвинути Збройні Сили України, щоб, власне кажучи, менше типу зброєнь доставав до того ж Донецька, не говорячи вже про інші міста, де окупанти облаштовують певні тилові пункти. Це і перебування особового складу резервного, це і, звісно ж, техніка, це і, звісно, те, що я назвав, там паливо-мастильні матеріали, боєприпаси, котрі так нам важливо підривати і не давати їм можливості це все використовувати. Відповідно, зараз 10 кілометрів – це та відстань, коли може працювати весь вид озброєння, не говорячи вже про артилерію. В деяких випадках навіть міномети можуть добувати до цієї території. Використовують вони тактику випаленої землі. На жаль, повторюється сценарій Бахмуту, коли вони з 12 спроб абсолютно не мають реальних тактичних успіхів. Втім, вони абсолютно не рахуються з кількістю людей, з кількістю втрат, яку вони використовують. Насправді, якої тактичної важливості не мала Авдіївка, ті втрати, котрі вони понесли, вони абсолютно неспівмірні з операцією такого масштабу і з такими втратами, які розгорнув ворог. Але це, скажу, окрім тактичної історії, яку я зараз назвав, це ще, звісно, і політична, ну, давайте так, пропагандистська історія для ворога, для Путіна, який зараз війшов уже в фазу виборчого періоду, коли він катається по Росії, коли працюють його піарники, безперечно. Історія номер один – це війна, яку він розв'язав проти України, і зараз йому треба демонструвати хоча б якісь успіхи і пояснювати якісь операції, великі операції, які він розв'язав, а Авдіївка, Бахмут – це найбільші, в принципі, зараз операції, які буде ворог, найбільші сили, які він використовує, ну і треба хоч якось звітувати. По Авдіївці, на жаль, ще зарано говорити про
оточення, дай Боже, щоб цього не було, але в деяких ділянках з моменту просування під Опитним, з просуванням військ на півдні, з певними успіхами ворога, є частина ділянки, де від позицій до позицій ворог має менше 10 кілометрів. Дивимося, да, дійсно, все виглядає так, що ворог буде намагатися поновити резерви і продовжувати таким от нахрапом діяти в Авдіївці. Ну, хочеться тільки сподіватися, що наше командування знає, що з цим робити. Я впевнений, що знають наші хлопці, що з цим робити. Ну, так, дійсно, ситуація в Авдіївці залишається найважчою ділянкою всього активного фронту. Пане Олеже, дякуємо за таке роз'яснення з приводу Авдіївки. І водночас хотілося б почути вашу думку з приводу Сватівського напрямку, де, направду, ворог має певні успіхи. Говорю зараз про населений пункт Табаївка, яке вже за Крохмальним знаходиться. Попереду в окупантів Піщани і 12 кілометрів до місця, яке дозволить їм розрізати угрупування наших сил на Куп'янському і Лиманському напрямку. Це за найгірших сценаріїв. Наголошу для наших глядачів, що про це говорять експерти і десь теоретично намагаються продумати плани російських загарбників, але сам факт того, що якісь певні успіхи вони мають саме на цій ділянці. Яка ваша думка, позиція от з цього приводу? Це створює нам проблеми якісь от точково на ось цьому відтинку? Да, ну, дивіться, в Табаєвці, наприклад, їм не дали закріпитися Збройні сили України. Це та справді активізація на цій ділянці фронту, що в принципі не є добрим для нас, тому що треба додаткові резерви задіювати. Порівнювати з іншими ділянками фронту, я би не сказав, що тут виглядає ситуація якось важко, та точно не катастрофічно, точно не так все, як згадана Авдіївка. Я думаю, що Збройні Сили України тут дають адекватну відповідь. Хоча так, знову ж таки, це активізація ворожих сил. Значно більші сили кинуті, ніж були кинуті раніше, значно більша кількість атак, що, на жаль, також є певним тактичним ходом. Тут точно менше атак, ніж на інших важких ділянках фронту. Це в тому числі використовується заради того, щоб ми ці резерви не використовували на тій же Авдіївці, на тому ж Бахмутському напрямку, на тому ж Мар'їнському напрямку. Та, на жаль, ми вимушені там їх тримати. Зараз, в принципі, адекватні дії там від Збройних сил України – це перегрупування. Там, де треба, ми відходимо на нові позиції, там, де вже некоректно тримати оборону, некоректно жертвувати людьми. Але бачите, от навіть та ж той ж згаданий населений пункт Табаївка, ну, не дали там їм закріпитися, мали вони там успіх, але це там доба, не більше, і в принципі Збройні сили дають відсіч. Не знаю, будемо дивитися. Тут зараз важко грати себе якихось прогнозистів, тому що немає тут росіяни якихось там глобальних успіхів. Ми відповідаємо, ми тут в активній обороні. Ворог зараз на всіх ділянках фронту, починаючи з півночі та з Куп'янського напрямку, продовжуючи Бахмутом, Авдіївкою, Мар'їнським напрямком, півднем України, вони на всіх ділянках фронту зараз перебувають в активних атакувальних діях та намагаються вони займати певні населені пункти. Чесно кажучи, з тим темпом, з тими силами, які задіє ворог, успіхи у них так, ну, не люблю займатися там шапкозакидательством, але успіхи у них такі досить помірковані, і враховуючи, які сили вони на це все використовують, можна констатувати те, що Збройні Сили України грають на виснаження з ворогом. Ми зараз в активній обороні, ми майже не проводимо атакувальних дій. Ну, переважно це контрнаступальні дії, але наступальних дій Збройні Сили зараз активних не проводять. Ну, подивимося з тактичної точки зору, це
Ну, так само, якщо говорити про там видатних полководців, якщо говорити про тактику бою за підручниками, можливо, це є правильно з точки зору довжини ділянки фронту з сил, які використовує противника, вони значно зараз переважаючі. І враховуючи резерви, які задіює ворог, враховуючи погодні умови, ну, на моє переконання, ми зараз граємо на виснаження. Подивимося, поки що вдається це все робити, але це титанічна абсолютно робота і на Куп'янському напрямку, на півдні України не хочеться применшувати. Там значні атаки і дуже колосальна робота наших захисників щодо стримування ворога. Не говорю я зараз про Бахмут чи про Авдіївку, там, ну, це просто надзусилля, і це навіть не технічно, та там працює зброя України чи західних партнерів, це от просто жартовність та наших воїнів, їх чин. Вони колосальною роботою зараз там зупиняють ворога на Авдіївці та на півдні. На жаль, можна констатувати, що це вже бої в міській забудові, та там, де менше грає техніка, де більше як ти себе поведеш, та там на вулицях, грубо кажучи, як будеш зустрічати ворога. Ну, будемо сподіватися, що все те, що я думаю, справдиться з приводу виснаження. І завдаємо ми зараз, так, насправді, дуже великих втрат противнику, котрий наступає. Будемо сподіватися, що після цих втрат та після цієї гри на виснаження будуть уже дії від Збройних сил України. Ми будемо говорити про контрнаступальні дії з нашої сторони. Так, безперечно, дуже хотілося б вірити, пане Олеже. Спасибі вам за такий детальний аналіз ситуації на лінії фронту. Ми також знаємо, так само, як і наші глядачі, я впевнена, що ви активний дописувач у соціальних мережах, часто підіймаєте різноманітні корупційні скандали, описуєте їх, і тут черговий з'явився, йдеться про розкрадання майже 1,5 мільярда гривень на закупівлі снарядів для ЗСУ. Затримали, зокрема, колишнього керівника департаменту військово-технічної політики Олександра Лієва. Йому вручили підозру. Ну, а сам Лієв відкинув звинувачення. Ми ще, суспільство, ще не оговталося до кінця після справи Гринкевича. Зараз ось нова історія, новий корупційний скандал. Ну, допоки це буде тривати, чи рухаємося ми в правильному напрямку в подоланні цих корупційних скандалів на війні? Так, дивіться, ну, з приводу Лієва хотів би підкреслити, це максимально скандальна фігура Збройних сил України. Він дратував, в принципі, всіх людей, котрі були пов'язані з тією чи іншою мірою зі Збройними силами України, з Міністерством оборони. Нагадую, що цей товариш працював в Криму, та й в 2014 році, коли там вже вішали російські прапори, він ходив спокійно собі там роздавав інтерв'ю і навіть говорив про те, що, в принципі, Київ і центральна українська влада, вони мають почути Крим. Тобто був рупором окупантів, абсолютно не розумію, що ця людина робила в Міністерстві оборони воюючої країни, в країні, у котрій почалася повномасштабна війна. Можливо, це нам на це відповідь краще дасть, краще дадуть люди, які його туди призначали. Але от я хотів би на них закцентувати увагу. Та ви дуже правильно сказали, що не оговтало суспільство ще від скандалів з родиною Гринкевичів та з корупцією, з оборудками на закупівлях на одягу для Збройних сил України, на харчуванні для Збройних сил України. Більше скажу, та, що не оговталося, в принципі, ще від яєць по 17 гривень, від того цинізму, який тоді панував в Міністерстві оборони, які вибрали за комунікацію те, що там дурні громадський сектор, дурні журналісти, які говорять про те, що в Міністерстві оборони корупцію. І та, це, в принципі, підтвердилося. Це вже означає, що, в принципі, у нас третій, четвертий корупційний скандал. Насправді, дивіться, для мене тут позиція досить очевидна. Та, я завжди на біле говорю біле, на чорне говорю чорне. І вважаю, що сірого не існує. Вважаю, що з людьми треба бути відвертими. От давайте будемо відвертими. Ці там 3-4 топ-корупційних скандали, котрі всі їх накопав громадський сектор, громадянське суспільство, це їх заслуга, вони зараз переросли в кримінальні провадження.
та наші правоохоронні органи виходить потурали це, враховуючи, що джерелом цієї всі інформації були не люди, котрі за це гроші отримують і присягу дають, а просто небайдужі громадяни. Це все свідчить про те, що мені особисто зрозуміло, що той же пан Резніков, колишній міністр оборони, вибачте, на слові, точно був в схемі, точно був в темі. І в мене велике питання зараз до нашої центральної влади, в мене велике питання зараз до перших осіб держави, котрі нормально не прокоментували ні історію з Гринкевичами, ні історію зі снарядами. Вдуматись, це просто на голову не налазить. Та якісь корупційні оборудки під час того, як я зараз на початку коментував ситуацію на фронті. Та мені достеменно, на жаль, відомо, що у нас працює наша артилерія, але досить важка ситуація у нас зі снарядами. Їх постійно не вистачає в тій кількості, якій би хотілося б відповідати ворогу, не говорячи вже про необхідну кількість снарядів для контрнаступальних дій, вона має бути значно більше. Ми бачимо, що у нас є корупція в цій сфері зі снарядами, де точно мало все працювати як механізм, як швейцарський годинник, якщо хочете. Угу. Це говорить про те, що у нас топ-посадовці тут також задіяні. Мені не зрозуміло, чому пан Резніков там гуляє по Києву. Я був, наприклад, насправді дуже обурений, як місяць назад він з'явився в Києві в одній компанії з народними депутатами від ОПЗЖ паном Льовочкиним та Суркісом в компанії з головою українського парламенту Стефанчуком. Я не розумію, що відбувається, тому що в мене насправді дуже багато питань до цього пана. І так, справді, щоб люди відчули те, що є відповідальність, невідворотність покарання для корупціонерів, те, щоб самі корупціонери зрозуміли, що корупцією займатися погано, вибачте, мають нести відповідальність ті, хто в цьому був задіяний, хто цьому всьому потурав і хто мав топ-посаду. Та, за великим рахунком, якщо ми посадимо якогось там діловода чи навіть заступника департаменту, глобальна ситуація не зміниться. Топ-корупціонери будуть дивитися, що глобально можна вийти сухими з води, що зараз, в принципі, вдається пану Резніковому. Я дуже радий, що він, будучи в команді президента, був просто звільнений, але, здається, у нас за корупцію інша відповідальність, ніж просто звільнення. Так. І те, що ти в команді президента, це не дає тобі якусь індулігенцію на заняття корупцією. Відповідно, що зараз відбувається? Глобально можна ситуацію охарактеризувати як несправедливу. Так, ми давно говорили про те, що Лієв має бути притягнутий до кримінальної відповідальності. Це все було на поверхні. Зараз прокинулись, в тому числі, тисяч наші міжнародні партнери, котрі зараз в рази просто збільшили аналітику саме по закупівлям, що стосується оборонного бюджету, тому що там їх гроші. Я вам скажу, тому що маю до цього приналежність, значно збільшене фінансування міжнародними нашими партнерами, урядами, зокрема, і Сполучених Штатів, щодо антикорупційних організацій, котрі діють в Україні, значно збільшується і їх чисельний склад, і запити на розслідування, вони навіть вже стали більш такі дрібніші, значно вони більше зацікавлені, щоб тут не розкрадалися гроші. Але поки що ми не маємо такої зацікавленості від української влади, тому що, кажу ще раз, мені все абсолютно очевидно. Вибачте, ми питали, де Гринкевич, коли він намагався втекти, син Гринкевича старшого. Так? У мене зараз питання отак само до Державного бюро розслідувань. А де Резніков? Що з Резніковим? Це абсолютно ганьба, абсолютний абсурд. Та людина, котра нагло брехала людям, журналістам, розповідала, що яйця у нас рахують в кілограмах, курточки він дуже сміявся і на вагах зважував. А потім нам державні наші аудитори, Державна аудиторська служба підтверджує, це була корупція, пан просто звільнений. Тут я просто розвожу руками, якщо ми хочемо якусь допомогу від партнерів, в тому числі снаряди. Вибачте, діяти ми маємо по-іншому. Я вже не говорю про те, що у нас війна.